Юрій – один з учасників благодійного балу «Мужність та грація». На танцювальному вечорі виступатиме зі своєю партнеркою. З нею і на фото. От я і Наталя. Потім демонструє світлину, яка далась йому найтяжче. Щось типу такого. Я просто стояв і мені прийшли, мені так чук-чук підкоригували, я замер як пам'ятник. Героями світлин стали 7 пар. Фотограф Ігор Співак ділиться. Працювати, коли людина танцює, зазвичай непросто. Але в цьому випадку все пройшло на диво вдало та цікаво. В кожній парі було своє содержання, своє взаємодійство. Вони так по-разному робили однакові речі. Всього танцюватимуть близько 25 пар. Всі вони готуються, ходять на репетиції до хореографів. Ця фотовиставка стала частиною великого проєкту заради них. Ну і своєрідним анонсом різдвяного балу. Ми намагалися розповісти, як воно танцювати, як воно бути в цьому проєкті, наскільки це складно, наскільки це цікаво. І ми бачимо, що ті танцювальні па, які тут є, вони не завжди дуже такі прості. Виставка «Світлин» відкрилась на першому поверсі Дніпропетровської облдержадміністрації. Подивитися її можуть всі охочі. Ну а різдвяний благодійний бал відбудеться 23 грудня в Театрі опери та балету. Вхід буде вільний, але кошти збиратимуться у спеціальну скриньку. Всі гроші підуть на лікування поранених бійців. Олена Петроченкова, Андрій Чубаненко. Новини 11 каналу.